Сумчани долучилися до патріотичного флешмобу «Кольори свободи». 23 серпня Україна традиційно відзначає День державного прапора, свято, якому судилося стати символом національної єдності та незалежності народу України. Локація проведення заходу символічна – територія дитячого садочку. Одне з дерев тут вирішили прикрасити синьо-жовтими стрічками з прізвищами загиблих героїв. Пам'ять, шана і безмежна вдячність воїнам за можливість жити і бачити, як зростає молоде покоління українців у вільній країні. Чим більше ми будемо говорити, мріяти і думати кольорами державними, чим більше ми будемо згадувати наших загиблих героїв, а от сьогодні на стрічках написано прізвище тих людей, які добровольцями в перші дні повномасштабного вторгнення пішли захищати Суми, Сумщину, нашу країну. І, на жаль, героями вони загинули як герої. З багатьма з ними я особисто служив, і я гордий був захищати батьківщину разом з ними. І ось такі маленькі, але важливі ініціативи говорять нам про те, що це все не треба забувати. Ми кожен день втрачаємо наших найкращих синів, наших найкращих героїв в ім'я незалежної України. Це величезна ціна, яку ми платимо, але ми обов'язково переможемо. Наш прапор набув особливого значення з початку повномасштабної агресії Росії, коли його кольори стали символом протистояння окупантам. У час, коли наша країна бореться за право на існування, прапор став уособленням стійкості та мужності наших захисників, які своїм життям і кров'ю виборюють кожен метр української землі, щоб на ній замайорів державний стяг. У день прапора, в цей особливий день, якраз обрали дитячий садочок, а батьки цих дітей захищають нашу країну, а дехто вже і віддав своє життя за нашу Україну, за нашу незалежність. І якраз ми вшанували їх пам'ять цими стрічками, які постійно будуть нагадувати нам про той великий подвиг, який ці хлопці і дівчата зробили заради країни, заради нашої незалежності. Одна з синьо-жовтих стрічок присвячена пам'яті сумчанина Вадима Абрамця. Він був заступником командира бойової машини, навідником-оператором. Загинув 3 червня в районі Великої Писарівки під час виконання бойового завдання. Ось тримаю в руках цю іменну стрічку загиблого героя. І дуже тяжко, і слів нема, тому що це дитина, яка вчилася в одному класі з моєю дочкою. Я його знав з 7 років. Чудова, прекрасна дитина, хороший хлопець був, виріс у мужчину, і просто слів не вистачає. Зараз я пов'яжу цю пам'ятну стрічку поряд з іншими, які сьогодні наші друзі будуть пов'язувати, щоб пом'янути наших героїв, які загинули, захищаючи Україну. Про державні символи, герб, прапор і гімн більшість українців знають ще з садочка. Офіційної відповіді, чому прапор України синьо-жовтий, немає. Найпопулярніше тлумачення говорить, що синя смуга означає ясне небо, а жовта – золоте пшеничне поле. Є також версія, що кольори прапора здавна символізують головні стихії природи – вогонь і воду. А по релігійному трактуванню жовтий колір уособлює Бога і духовність, а синій – все земне. На сьогодні дуже важливо в нашому підростаючому поколінні виховувати патріотизм, бо це наше майбутнє, це наше життя. Вшанування Дня державного прапора – це не лише відновлення історичної пам'яті, але й потужна жива традиція, що надихає і об'єднує усі покоління заради спільної боротьби за світле майбутнє нашої нації.